Шукаємо очі. В Кіровограді зніматимуть кліп для відомого рок-музиканта. Подробиці автори не розголошують, говорять лише, що проєкт міжнародного рівня. Для зйомок шукають кіровоградців із красивими очима. Якими саме, знає Дарина Романська. Кліпмейкер Олексій Грін – один із авторів відеороботи, для зйомок якої шукають очі. Хлопець пояснює, знімає кліп для відомого рок-музиканта. Кого саме та інші подробиці поки тримає у секреті. Один из главных элементов будет в видеоклипе новом международном, это будут именно глаза людей. Вот, глаза самых разных цветов, самых разных, не знаю, рисунков. То есть мы отбираем просто интересные глаза. Втім, для вдалого відео просто цікавих очей замало. З технічними та художніми аспектами визначалися під час тестових зйомок. Сложно технически, потому что нет никакого универсального средства, которое вот человек пришел, сел, и мы сняли. Надо каждому найти нужный угол, нужный ракурс и очень быть близко. Самому ж учаснику зйомок, власнику очей, робити майже нічого не треба. Дівчина-доброволець, яка взяла участь у тестових зйомках, говорить, моделлю бути не обов'язково, просто дивитися, куди скажуть. Нужно сидеть, грубо говоря, нічого не делать, смотреть в камеру, все. Посмотри вдаль, посмотри в камеру, в принципі, все. Это, наверное, самая простая работа, которая может быть. Окрім очей, у кліпі буде ще одна ідейна лінія. Зйомки проходитимуть у студії на Дворцовій. Кастингові зйомки очей проводитимуть щовечора у вихідні в Дендропарку. Наголошують, вік, національність та стать не мають значення. Красоту глаз можна зрозуміти тільки тоді, коли в них всматриваєшся. Це те, що відбувається у людей, коли вони люблять друг друга, вони розглядають друг другу глаза. Зачастую ми сприймаємо чоловіка цілком, ми просто максимум, що пам'ятаємо, це просто цвіт глаз. Але ми не пам'ятаємо рисунок, ми не пам'ятаємо, як вони блістять, крупні чи маленькі зрачки. Це від такі подробності, які ріснички. Участь у кастингу взяли близько сотні пар очей. В результаті відберуть з півтора десятка. Наразі ж пошук триває. Дарина Романська, Іван Фоміченко, «День за днем».